5 березня відбулося засідання колегії обласної державної адміністрації, на якій було розглянуто низку питань з реалізації в області соціальних ініціатив президента України, підготовки аграріїв до весняно-польових робіт та деякі інші. Докладніше у наступному репортажі. Відкриваючи колегію, голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк проінформував присутніх про розширене засідання Кабінету міністрів з участю президента України, на якому було чітко визначено стратегічний курс держави на євроінтеграцію. Процес економічних реформ є незворотній, як і щоб не було ніяких інсинуацій і спекуляцій відносно курсу України, що курс України визначено, затверджено законом України, Європейський Союз, і ми будемо інтегруватися до європейської спільноти. На цьому шляху українській владі, у тому числі обласні, необхідно розв'язати низку соціально-економічних завдань, які випливають з озвучених на засіданні Кабміну ініціатив президента України. Певна робота у цьому напрямку в області ведеться, але вона потребує, зокрема, і залучення до участі у реалізації економічних реформ широких верст населення. Цьому покликана сприяти створена при облдержадміністрації громадська рада, до якої залучені фахівці з питань економіки, освіти, охорони здоров'я, культури. На засіданні колегії було заслухано інформацію про уже наявний досвід роботи таких рад в окремих містах і районах області. Розглянули на колегії і хід підготовки аграріїв до весняно-польових робіт. Було висловлено пропозицію про проведення весняних ярмарків для забезпечення населення насіннєвим матеріалом. В таких великих містах, як Коломия, Калу, місто Івано-Франківськ, щосуботи, і крім того, райони також повинні це проводити ярмарки, щоб спільними зусиллями забезпечити насінно-посівним матеріалом наше населення. Михайло Вишванюк запропонував охопити такими ярмарками і гірські райони. Цю ідею було підтримано. Не оминули увагою і інші питання, які щороку виникають при проведенні весняно-польових робіт. Наступне питання. Кожного року воно в нас, як тако, відлізає боку, вибачте таке слово, це дотримання охорони праці, техніки безпеки, пожежної безпеки. Також наголошувати на всіх нарадах, на всіх зустрічах, звертати цю вимогу. Я думаю, спільними зусиллями, що ми попрацюємо, вчасно і якісно проведемо весняний комплекс польових робіт. Багато уваги було приділено питанням культури, зокрема у контексті підготовки до відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка у 2014 році. З урахуванням того, що більшого велетня слова і духу в Україні немає, то я думаю, що такий музей Шани Кобзаря в місті Франківську мусить бути, не мав би бути, а мусить бути. До висловленої пропозиції схвально поставилися усі присутні. Але тему не вичерпано, бо якщо говорити про розвиток культури загалом, то проблем у цій галузі надзвичайно багато, зокрема і в питанні заробітної плати. Наскільки нам держава додавала коштів на 2014 рік по культурі? Обласний бюджет з 65 мільйонів до 71,5. Скільки? 65 мільйонів, 6,5 мільйонів, 700 обласних відділень. Так от, держава нам додає на розвиток культури в області, а ми зменшуємо заробітну плату працівникам культури. Як це розуміти? Аби розуміння ситуації було повним, домовилися про наступне. Ми питання підтримки розвитку культури в нашій області розглянемо більш ширше на наступній колегії обласної державної адміністрації. Це ненормальне явище, коли держава збільшує видаток на розвиток культури, ми зменшуємо заробітну плату. Попри всю гостроту дискусії, наближення 8 березня змусило чоловіків завершити засідання колеги на оптимістичній ноті. Я щиро бажаю, всі ваші чоловіки, усі ваші чоловіки, відносили кожен день до вас так, ніби кожен день 8 березня і кожен день День Матері.